19-ту річницю своєї незалежності. А разом з нею святкуємо і ми. Свої вітання сьогодні вам шлють таланти школи естетичного виховання імені Левка Ревуцького. Зустрічайте на цій сцені викладача школи мистецтв Наталію Гаврилюк з піснею «Солов'їною». Не просила, не молила, не стремилася до них.
привітання, бучанці! Привітання надається Бучанському міському голові Анатолію Петровичу Федоруку. Доброго дня, дорогі мої земляки, доброго дня, дорогі бучанці, шановні гості нашого міста. Я думаю, що виражу ті почуття, які панують в цій аудиторії, в кожного в серці з вас. І висловлю і скажу наступне, що ми маємо подякувати Господу Богу, звичайно, татові і мамі, за те, що дало нам можливість народитися, жити, зростати на нашій славетній українській землі. Аплодисменти всім вам! Хай всім нам щастить зі святом! Дякуємо, Анатолій Петрович. Усміхнеться доля, згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануємо ми, браття, у своїй сторонці. Душу тіла ми положим за нашу свободу.